Ця історія записана за підтримки книжкового магазину «Книголенд». Я розумію, що ситуація має бути зовсім вже скрутною, якщо Макс дзвонить мені і пропонує зустрітися. Після тієї доленосної ночі 7 років тому наше спілкування стало, м'яко кажучи, напруженим. Та й той факт, що Саша, з якою він тоді намагався зустрічатися, незабаром кинула його і вийшла заміж за мене, теж не сприяє дружнім стосункам. Загалом тільки справді безвихідне становище може змусити його звернутися по допомогу саме до мене. І тим не менше він телефонує посеред вихідного і після чергових «як справи, а ти зараз у місті», так ніби нічого не трапилося, запитує, чи не можу я допомогти йому з однією проблемою. Я вже приблизно здогадуюся, про що піде мова. Спільні знайомі розповідають, що Макс взяв у борг у серйозних людей, а тепер не може повернути. І звернутися до приятеля, нехай колишнього, якому пощастило опинитися при грошах, тобто до мене, звучить цілком логічно. Втім, від Дані я знаю альтернативну версію. За його словами, на вище згаданих серйозних людей Макс почав працювати ще в універі, і робота ця була пов'язана з наркотою. Причому не на рівні бариг, у яких я й сам, чого гріха таїти, у студентські роки кілька разів брав п'ятку, а, скажімо, не кілька рівнів вище. І нещодавно, якщо знову ж таки дослівно цитувати Даню, Макс на своїй роботі добряче проїбався. Велика, напевно, була сума, якщо він переходить до настільки крайніх варіантів. Я вже давно помічаю, що наркобізнес, як злоякісна пухлина на тілі нашого міста, від села і спайсів, телеграм-канали, з якими закладчики рекламують просто на стінах будинків, до ЛСД та ексклюзивних дизайнерських наркотиків на вечірках золотої молоді. І гроші там крутяться просто величезні. Я відразу ж пропоную Максу натягнути кота за хвіст і приїхати до мене просто зараз. Сашка якраз поїхала до батьків на кілька днів, і кращого моменту бути не може. Він приїжджає за годину, на метро, а не на машині. Задоволено зазначаю я в голові, а отже справи зовсім кепські. Піднімається на 25-й поверх, заходить у квартиру і приголомшено присвистує. Ніхрена собі у вас тут хороми. 130 квадратів, але ми вже будуємо дім, будемо переїжджати в кращий район. Відповідаю я, і хоч це й може зашкодити моїм планам, не втримуюся і продовжую. Потрібно більше вільного місця. Сам розумієш, уже час потроху думати про дітей. На мій подив, Макс ніяк не реагує на цей коментар. Можливо, його почуття до Саші все ж таки згасли через стільки років, або, може, все настільки погано, що він готовий мовчки проковтнути навіть такі удари нижче пояса. Швидше, мабуть, друге, адже я розумію, що зараз переді мною стоїть уже не той самовпевнений і нахабний хлопець, якого я пам'ятаю з університету, а згорблений, напружений, пригнічений мужик через брак іншого слова, з неакуратною щетиною і мішками під очима. Запрошую його у вітальню і пропоную випити. Він без роздумів погоджується, і я дістаю з міні-бару пляшку Blue Label. З одного боку, витрачати непоганий алкоголь на Макса, який так прийшов канючити в мене гроші, трохи шкода, але з іншого боку, кажу я собі, це інвестиція, що незабаром окупиться, якщо ми зможемо дійти взаємовигідної згоди, звісно. Кілька хвилин ми мовчки смакуємо напій, насолоджуючись краєвидом на вечірнє місто з панорамних вікон. І нарешті, зібравшись з думками, Макс починає говорити. Він вивалює все одразу, ніби скидаючи вантаж, що накопичився. Як узяв у борг, як відкрив свій бізнес у центрі міста, як справи йшли не дуже добре, і під час коронавірусу він остаточно прогорів. І як якісь люди з поняттями і методами, напрацьованими в 90-ті, прийшли вимагати гроші з відсотками. Дійшовши в розповіді до цього місця, Макс якось зіщулюється і ніяковіє ще більше.
Я добре вмію розпізнавати брехню і зараз прекрасно бачу, що він бреше. Розповідає заготовлену історію, яку, мабуть, не раз уже повторював слово в слово іншим своїм знайомим. Але Дані і так розбовкав мені достатньо, тому тиснути і виводити Макса на чисту воду я просто не бачу сенсу. Замість цього безпосередньо ставлю основне запитання, яке мене хвилює. То скільки ти йому підсумку винен? 120 тисяч. Видавлює Макс з себе, понуро дивлячись у підлогу. Від почутого в мене виривається недоречний смішок, але він ніби навіть цього не помічає. «Доларів?» – ошелешено перепитую я, хоча, звісно, з його вигляду чудово розумію, що вже точно не тугриків. Доларів. Він легенько киває головою у відповідь, так само відводячи погляд. Я роблю паузу, перетравлюючи інформацію, адже я навіть не думав, що через його руки міг проходити товар на такі суми. Підозрюю, що Даня, який розповідав, що Макс добряче проїбався і сам не уявляє, наскільки сильно влип його друг. Утім, мені так навіть легше. Дилема, яка переді мною стояла, зникає сама собою. Так, він повинен був воістину зневіритися, щоб прийти по допомогу до мене. Ти сам розумієш, що це дуже багато навіть для мене. Починаю я м'яко, промацуючи ґрунт. Звісно, в теорії я зможу зібрати таку суму, але позичити її тобі? Я не прошу давати мені гроші в борг. Не для цього я до тебе прийшов. Плутано каже Макс. Його наступна фраза повністю застає мене зненацька. Тієї ночі в театрі, коли ми кинули тебе і втекли, я знаю, що ти увійшов у ті двері. Уперше за всю розмову Макс нарешті піднімає голову і дивиться мені в очі. Я намагався поговорити про це з Данею, і він закономірно назвав мене їбанутим. Сказав, що все це казки, дурна міська легенда, не більше. Сказав, що ми ж дунули тоді, ось нас і висадило. Але я точно знаю, що ти увійшов туди, і після цього в тебе справи пішли вгору. Навчання, твій стартап, Саша. Він осікається і потім ніби випльовує з огидою. І ваш ідеально щасливий шлюб. Я ще тоді думав про це, але не говорив вголос. Боявся здатися психом. Але зараз мені вже нічого втрачати. Це реально мій останній шанс. Скажи, те, що ти зустрів за дверима, воно справді виконало твої бажання? Якщо ти без жартів хочеш мені допомогти, розкажи, що тоді насправді сталося. Ого, думаю я, так буде навіть простіше, ніж я припускав. Окей, розповім. Я тягнуся за пляшкою і наливаю нам ще по склянці. Але розмова буде довгою, і деякі з речей, про які піде мова, можуть здатися тобі неймовірними. Але, як ти розумієш, тут уже доведеться повірити мені на слово. Добре. Легко погоджується Макс. Я відкидаюся в кріслі і думками повертаюся на 7 років назад. Театром ми називаємо невеличкий бетонний амфітеатр. Вибачте за тавтологію. Навколо напіврозваленої сцени просто небо в старому занедбаному парку. Навіщо він потрібен у такому богом забутому місці, ніхто з нас не знає, але Сашка розповідає, що за совків тут нібито проводили якісь культурні заходи для школярів. Так чи інакше, нині ця локація вдень слугує імпровізованим дитячим майданчиком, а вночі деколи використовується молоддю старшого віку, щоб випити, горланити пісні під гітару і, звісно ж, пообжиматися з протилежною статтю. Місце це не надто популярне, тож тим літнім вечором опівночі на сходах театру залишається лише наша маленька студентська компанія. Широкоплечий альфач Макс, Саша в бежевому джинсовому комбінезончику і, як завжди, анімешно синім волоссям, вічно накурений Даня і я. Частину парку, в якій розташований театр, не освітлюють вуличні ліхтарі, а ніч видається абсолютно безмісячною, тож ми сидимо в темряві, насолоджуючись бездонним зоряним небом, яке рідко побачиш у великому місті. Саме тоді Даня і заводить фатальну розмову. Мені сьогодні Барига таку байку розповів. Кращу за всі ці ваші кріпіпасти. Повільно починає він. Каже, у них в дитинстві на районі ходили чутки, що є в нас у місті, не повірите, виконавець бажань. Як у сталкері. Встріє Макс. Не перебивай. Невдоволено буркає Даня. Не як у сталкері. Чесний. Прохід до нього нібито можна відкрити певним ритуалом. Повторюся, нібито.
тому що мій барига з друзями свого часу намагався це зробити, і в них зрозуміло нічого не вийшло. Але якщо вірити чуткам, потрапивши до виконавця, можна укласти угоду. Загадуєш бажання, платиш ціну, і воно збувається. І з самим бажанням правила прості. Воно має бути реалістичним і здійсненним. Не можна побажати собі безсмертя або, скажімо, змінити минуле. А от з оплатою вже цікаво. За легендою, в обмін на бажання він вимагає віддати йому частину тіла. Наприклад, пару пальців або навіть кисть, якщо бажання серйозне. Я марно вдивляюся в обличчя Дані, намагаючись вловити якийсь натяк на жарт, проте він серйозний як ніколи. Але перш ніж я встигаю прокоментувати почуту маячню, Саша, який завжди подобається подібні містичні штуки, втручається в його монолог. А що це за ритуал такий? Тут деталі різняться. Знизує плечима Дані. Ні в кого ж не вийшло його відтворити. Ось кожен і вигадує щось. Але всі приблизно сходяться в основних моментах. Потрібно вночі в безлюдному місці намалювати на будь-якій стіні двері і при світлі свічки постукати в них 4 рази. Мовляв, якщо все правильно зробити, двері відчиняться. І що, ти серйозно нам ось цю всю херню розповідаєш? Без приколів? Голосливо уточнює Макс. Я подумки радію, що хоч хтось озвучив те, що я соромлюся сказати. Ти б нам ще про виклик пікової дами або матюкливого гномика почав тирати. Смійся скільки хочеш. Незворушно відповідає Даня. От тільки коли він мені це розповів, я пригадав, що у нас у школі вчився пацан на прізвисько Фродо, якого вдома постійно бив п'яний відчим. Це ні для кого не було секретом. І ось одного разу він не прийшов до школи, ніби як потрапив до лікарні. А наступного дня його відчим по п'янці випав із вікна з 8-го поверху. А тепер вгадай, чому в нього було таке прізвисько Фродо? Ну, Макс посміхається, мабуть, передчуваючи якусь чергову дурню. Тому що з лікарні до школи він повернувся без вказівного пальця, відірваний, дочиста. Підсумовує Даня. Деякий час ми мовчимо, усі занурені у свої думки. Нарешті Саша іронічно каже. У мене є з собою свічка, до речі. Ароматична. Я сьогодні якраз купила. Помітивши лукавий вираз обличчя Дані, який завжди любить підбивати інших на якусь херню, і розуміючи, до чого вона веде, я вирішую нарешті втрутитися. Алло, хлопці, ми ж дорослі люди. Ви справді хочете спробувати якийсь ритуал із дитячої страшилки просто тому, що якомусь однокласнику Дані відрізав палець алкоголік? І тут удар у спину приходить із несподіваного боку. Макс, який хвилину тому сам висміював Даніну історію, обіймає Сашу і ніби як не звертаючись ні до кого конкретно, говорить у повітря. дивіться, здається, дехто застяв. Думаю, чимала частина всіх безглуздих історій із поганим кінцем починається саме зі слів «Ма споримо, і тобі слабо чи що?». Зараз би я, звісно, на таке не повівся, але тоді те ще й у присутності Саші, адже Макс прекрасно знає, що вона подобається нам обом, і я просто не можу спасувати, нехай в такому дурному питанні. Тим більше, чого мені хвилюватися, це ж їх, а не мене, так попаяло від Даніної травички, що дитяча байка про виконавця бажань уже сприймається всерйоз. Лише через 3 хвилини я малуюся на плоди своєї праці, намальовані знайденою дитячою крейдою. Прямо на зовнішній стіні театру двері мають непоказний і нерівний вигляд, але питання художнього реалізму туди не стоїть. Хлопці, що розташувалися подалі, посміюючись, спостерігають збоку за моїми потугами в наскальному живописі. Ну, начебто готово. Давай сюди інвентар. Я простягаю руку Саші. Вона довго куперсається в сумочці і нарешті дістає велику, ще запаковану в поліетилен свічку. Розпаковує, запалює і акуратно передає мені. Коли я беру в неї свічку, наші пальці на мить торкаються, і я відчуваю, як щось нібито перевертається в мене в грудях. І як не дивно, це відчуття тільки додає мені більшої впевненості. Хлопці про всяк випадок відходять трохи назад. Хоча на який ще, про всяк випадок, думаю я. А я встаю біля малюнку із запаленою свічкою і заношу над ним кулак. Раптом Саша перепитує злегка тремтячим голосом. Може, ну його? Пожартували і досить.
Але вже пізно. Я лише здивовано нахмурюю брови. Вона ж не вірить всерйоз, що щось станеться. Сміюся і упевнено стукаю кісточками в стіну там, де намальовані двері. 4 рази. Глухо і ледь чутно. Спробуйте самі постукати кулаком по бетону. Зрозуміло, ніякого проходу не відкривається. Я повертаюся до друзів, щоб поглузувати на тему того, як вони накрутилися від тупої історії Дані, і завмираю з роззявленим ротом. Зірки, які й так яскраво сяяли тієї ночі, здається, починають світитися ще сильніше, а потім вони опускаються. Уже не знаходяться нерухомими точками на небесному зводі, а ніби висять у повітрі на різній висоті, наче якісь фантастичні голограми оточують нас у повільному танці, наче рій світлячків. Навіть саме небо вже не виглядає чорним і бездонним. Воно нагадує живий океан кольорів, що приливаються від темно-синього до фіолетового, з блідо-зеленими і жовтуватими туманностями химерних форм на місці звичного чумацького шляху. Від цієї картини в мене виникають дивні почуття. Я нібито вже не перебуваю у своєму тілі, а вишу в повітрі серед безкрайніх просторів Всесвіту. На мене накочується хвиля легкості та ейфорії. Друзі стоять ніби заворожені, як і я, споглядаючи цей космічний вальс, що рухається навколо нас в абсолютно непроникній тиші. Це добре, виникає абстрактна думка. Щонайменше я можу бути впевненим, що не один я це бачу. І саме в цей момент у двері стукають із того боку. 4 рази, гулко, ніби по дереву. Цей звук розкочується в тиші парку, немов постріл, і вириває нас із магічного трансу. Макс смикається, а Саша тихенько скрикує і різко повертається в мій бік. Перш ніж мій загальмований травою мозок встигає збагнути, що сталося, стукіт повторюється вже голосніше. Налітає раптовий порив сильного вітру, який гасить свічку в моїй руці, і ми залишаємося в цілковитій темряві. Лише божевільний танець зірок продовжує виблискувати перед очима. Дерева пригинаються під шквальним вітром, і стукіт повторюється знову. Цього разу він уже нагадує удари кувалди, які нібито йдуть зсередини стіни театру. 4 удари хитають театр, і я фізично відчуваю, як асфальт тремтить у мене під ногами. І ось тоді хаотичне кружляння зірок різко зупиняється. Вітер миттєво вщухає, а намальовані мною двері раптом стають реальними і прочиняються, ніби запрошуючи мене всередину. Тобто все це правда. Весь час ця історія була правдою. А лише зараз Макс наважується вперше перервати мою розповідь, і я помічаю, як він сидить, вчепившись руками в підлокітники крісла, і жадібно ловить кожне моє слово. Але якщо чесно, більшої частини того, що сталося після того, як ти постукав, я не пам'ятаю. Ні зірок, як ти кажеш, ні ударів. А раптом зізнається він. Але що було далі? За дверима справді виконувач бажань. Я подумки посміхаюся, поки що все йде за планом. І так і ні. Якщо чесно, мені складно підібрати відповідні слова для того, що я побачив за цими дверима. Уяви, що ти перебуваєш у порожній залі колосальних розмірів, як у якомусь замку чи соборі, тільки без стін. Замість них там, де закінчується підлога і склепіння стелі, просто порожнеча. І зірки такі ж неправильні, ненормальні, ніби висять у повітрі на невеликій відстані від тебе. А під ними безодня. Навіть якщо не боїшся висоти, зазирнувши за край, волею-неволею злякаєшся. У дальньому кінці залу стоїть трон, і на троні сидить він. Він майже схожий на людину, але якусь несправжню, з ідеально гладенькою шкірою, з абсолютно симетричним обличчям, завжди без емоцій і з вінцем на голові, ніби зійшов з якоїсь ікони. Ось тільки він зовсім не святий, скоріше навіть навпаки. Хто він такий, або що він таке, немає ні найменшого уявлення, і, якщо чесно, у себе в голові зазвичай просто називаю його тим, хто живе за дверима. А далі все просто. Ти озвучуєш йому своє бажання, а він у відповідь каже тобі ціну. Точніше, не зовсім каже. Я згадую наш перший з ним діалог і зморщуюсь. Це як телепатія, і його думки виникають просто в тебе в голові, і відчуття, якщо чесно, не з приємних, повна шиза. А ціна? Макс запитує із затримкою, і я відчуваю тремтіння в його голосі. Він справді може відрізати руку?
Протягом однієї короткої секунди я борюся з швидкоплинним бажанням сказати йому із співчутливим обличчям, що такий великий борг, як у нього, коштуватиме йому значно більше за одну руку, і подивитися на реакцію, але потім вирішую обійтися без зайвих дурниць. Ні, звісно, що за маячня. Не тупи, подивися, всі руки ноги цілі, але ж я загадував у нього бажання вже багато разів. Я махаю долонями перед його обличчям, показуючи, що все на місці. Але плата, яку він просить, дивна, назвемо це так, неприємна. Він змушує робити деякі речі, які не цілком нормальні. За невелике бажання він може попросити, наприклад, сфотографувати на вулиці якусь дитину і закинути її фото батькам у поштову скриньку, або, припустимо, зловити і з'їсти мишу. Мене мимоволі пересмикує живцем. Що більше бажання, то вища ціна. Наприклад, пам'ятаєш відео з тим пацаном із паралельної групи із свинею, яке злили в гуртожитку? Фу, блядь, навіщо ти взагалі нагадуєш? Макс починає сміятися, але потім осікається, і я із задоволенням спостерігаю, як розширюються його очі. Єбать, не гони, ти хочеш сказати, що... Дідько. Саме так, і скажу більше, зняти і викласти відео найімовірніше було частиною його угоди. Уточнюю я. Не знаю, що конкретно він попросив, але це явно було якесь дуже масштабне бажання. У мене є гіпотеза з цього приводу, що той, хто живе за дверима, живиться наче як негативною енергією. Йому абсолютно не цікавий результат виконання угоди. Сам поміркує, яка може бути цінність у тому, що він змусив мене засталкерити чиюсь дитину. Йому важливо тільки те, що ми відчуваємо, коли виконуємо поставлену нам умову – страх, огиду або сором. Принцип еквівалентного обміну в якійсь дуже збоченій формі. За маленькі бажання він найчастіше просить тебе зробити щось, що буде неприємно тобі самому. Але за великі бажання завжди доводиться робити боляче або погано комусь іншому. У Макса на обличчі відбувається напружений розумовий процес. Про що він зараз думає? Чи прийнятна це для нього ціна? З урахуванням його поточного роду діяльності, неймовірніше так, і все ж. Нарешті він збирається з думками і раптом видає абсолютно несподівану річ. А ти не можеш загадати бажання за мене? І зрозумівши, як безглуздо це звучить після всього, про що я розповів, одразу ж уточнює. Адже я сам пробував провести ритуал багато разів, перш ніж прийшов до тебе. Навіть збирав міський фольклор. Виявляється, у різних районах ходять дещо різні версії легенди. Десь розповідають, що це потрібно робити рівно опівночі. Десь, що двері потрібно малювати мало не своєю кров'ю. Але це ж усе нісенітниця, так? Я все це пробував, і в мене нічого не вийшло. Ні, за своїми бажаннями ти полізеш сам. Дай людині рибу, і вона буде сита один день. Навчи її ловити рибу, і вона буде сита до кінця життя. Сміюся я, а потім додаю вже більш серйозно. Я не користувався ритуалом уже майже 2 роки, і робити цього більше не планую. Досить з мене, занадто велику ціну я заплатив. Макс запитально дивиться, і я, зваживши всі за і проти, вирішую все ж таки розповісти. 2 роки тому у Саші виявили рак грудей. До того часу він був уже на 3-й стадії, встиг поширитися в пахвові лімфоузли. Так, нічого не кажи, регулярні чекапи, все таке, і тим не менш вийшло так, як вийшло. Якщо починати лікувати на цій стадії, виживання за статистикою майже 70%, тож прогноз загалом був хороший. Але ти ж розумієш, що 70% виживання – це 30%, якими я не був готовий ризикувати. Тому щойно діагноз підтвердився, і лікарі почали говорити про операцію, і я одразу ж пішов до того, хто за дверима, і він назвав свою ціну. Я заплющую очі, на секунду візуалізую те, про що збираюся говорити далі. Він зажадав, щоб я насмерть забив людину молотком. Макс дивиться на мене недовірливо і уточнює. А що буде, якщо не виконати свою частину угоди? Без поняття. Я знизаю плечима. Ти впевнений, що хочеш перевірити на своїй шкурі, що з тобою може зробити за обман істота з іншого виміру, здатна вилікувати рак або вбити аб'юзивного відчима? Макс хитає головою, але більше нічого не говорить. Я зітхаю, розуміючи, що доведеться розповідати до кінця, і продовжую. Моєю першою думкою було, що найлогічніше буде вбити якогось бомжа, котрого ніхто й не шукатиме.
Робити я це зібрався в спальному районі на іншому кінці міста. Там і камер немає, і мене ніхто не знає, і відповідних локацій достатньо. Готувався довго, ретельно все планував, вивчав затишні місця, стежив за тим, де вони зазвичай ночують. Зрештою, знайшов слушну мить, і коли я вимовляю наступні слова, мої губи мимоволі викривляються. Знаєш, вбити сплячого безхатька виявилося значно простіше, ніж я думав. Він лежав на матраці біля повороту теплотраси. Я підійшов до нього так, щоб трупи закривали огляд збоку, і відразу вдарив молотком прямо по скроні. Він розплющив очі і спробував підвестися, і тоді я знову вдарив туди ж, і ще раз, і ще. А потім просто пішов. Наступні кілька місяців я не міг спати. Щоночі лежав у ліжку годинами і думав про те, що сталося. І знаєш, що найстрашніше? Якщо чесно, я взагалі не переживав щодо життя, яке забрав. Ні, це мені навіть в голову не приходило. Я боявся лише того, що хтось знайде його тіло, і на ранок поліція прийде до мене в будинок, і всі дізнаються, що я зробив. Але цього не сталося. Взагалі нічого не сталося. А в Сашки на наступному обстеженні лікарі, почухавши потилиці і 10 разів переглянувши знімки, раптом повідомили, що це взагалі-то кажучи друга стадія, а не третя. Потім призначили невелику локальну операцію замість мастектомії, і через кілька місяців вона вже й не згадувала про це. А я вбив людину і нічого не відчув із цього приводу. Часом я думаю, чи не цього він домагається. Знищення людяності всередині нас, розмиття меж між білим і чорним. Це, звісно, риторичне запитання, але я все ж таки очікую якоїсь реакції на розказану історію. Намагаюся спіймати в його погляді хоч краплину осуду чи навпаки співчуття. Не щодня ж Максу зізнаються у вбивстві, однак він неприємно дивує мене і замість відповіді сам запитує зовсім про інше. Але у чому твоя вигода? Навіщо тобі просто так показувати мені, як працює ритуал? Уже вдруге за день його проникливість мене вражає, і знову я думаю, так навіть краще. Скажімо так, я працюю за комісією, посміхаюся я. Сьогодні, коли ти пройдеш через двері, ти попросиш не $120 000, а 200. Це, звісно, збільшить ціну, яку тобі доведеться заплатити, і зі свого досвіду скажу, що я тобі не застрю. Але ти впораєшся, я в тебе вірю. Макс деякий час зважує свої опції в голові, і я не бачу сенсу його квапити. Які варіанти він прораховує, оцінює, у що йому вийдуть зайві 80 000, або думає, як йому краще мене кинути після того, як я допоможу йому провести ритуал. Адже, наскільки йому відомо, у мене і справді не залишиться жодних важелів тиску, і він має розуміти, що я навіть не дізнаюся, яке бажання він насправді загадає. У цей момент я запізно розумію, що Макс, взагалі кажучи, навіть жодного разу не уточнював, що хоче загадати у того, хто живе за дверима гроші, а не, скажімо, усунення своїх кредиторів. Нарешті він, здається, приймає остаточне рішення і простягає мені руку. Я тисну її, і в цей момент він дивиться мені в очі і запитує. Останнє запитання. Тільки відверто, як чоловік чоловікові. Того дня, коли ми втекли з театру. Ти загадав, щоб Саша пішла від мене? Ні, відповідаю чесно. Я загадав, щоб ви забули те, що сталося того вечора. Тоді мені здавалося, що цей секрет має залишитися моїм і тільки моїм. Я загадав, щоб Саша пішла від нього до мене буквально за 2 тижні під час свого наступного візиту на той бік, але йому абсолютно точно не потрібно знати про це зараз. Разом із Максом ми їдемо в передмістя на ділянку, яку я купив ще років 5 тому спеціально для цих цілей. Там, на врізнобій вкопаних у землю бетонних плитах, помітні десятки дверей, намальованих мною свого часу. Різної висоти, криві, неакуратні, вони схожі на дитячі каракулі, але я пояснюю Максу, що якість малюнка все одно ні на що не впливає. Насправді, секрет успішного ритуалу звучить до смішного просто, але виявляється непереборною перешкодою для переважної більшості. На жодному етапі процесу не можна боятися. Ось здавалося б весь секрет.
Проблема в тому, що коли ти знаєш, що ритуал реальний, не боятися того, що чекає тебе за дверима, суто підсвідомо вкрай складно. Страх усього незрозумілого і нелюдського записаний у нас у підсвідомості. А з іншого боку, коли ти думаєш, що ритуал туфта і нічого не трапиться, то дуже складно не злякатися, коли тобі вперше несподівано постукають у відповідь із того боку намальованих дверей. Хіба що дитина може відреагувати на це як на щось само собою зрозуміле. Напевно, саме тому ритуали продовжує жити як дворовий міф серед дітей. А нормальній дорослій людині зазвичай для цього потрібно перебувати в такій стресовій ситуації, коли ніщо надприродне вже суто фізично не може тебе налякати більше, ніж навколишня реальність. Здається, у психології це називається атраксією. Або, як варіант, досить просто бути накуреним або надто сміливим. Усі ці речі я пояснюю Максу просто під час приготувань до ритуалу. Тактовно не вимовляю вголос те, що він і сам має розуміти. І якщо колись раніше Макс намагався правильно провести ритуал і двері йому не відчинилися, виходить, висловлюючись його власними словами, дехто застяв. Тому сьогодні для гарантії двері все ж таки відчиню я, а вже всередину увійде він. Очікувано, ритуал спрацьовує як годинник. Для Макса це перший раз, у будь-якому разі перший, який він запам'ятає. Видовище справді чарівне. Я не куштував психоделіки, але мені чомусь здається, що саме так має виглядати якісний тріп. Я не заважаю Максу насолоджуватися цією феєрією. Не за моїми правилами позбавляти клієнтів цього ультимацена. Коли намальовані двері раптом проступають на поверхні стіни і зі скрипом відчиняються на кілька сантиметрів, я дістаю цигарку, запалюю її від полум'я свічки і, спершись на одвірок, запрошуючи, вказую Максу на прохід. «Ласкаво просимо, я почекаю тебе тут». Він боязко робить крок у невідомість, і двері самі зачиняються за його спиною. Затягуючись цигаркою, я згадую свій власний перший раз. Ви ж не думаєте, що в моїй розповіді Максу було хоч слово правди? Коли двері зачиняються і очі адаптуються до темряви, перед моїм поглядом постає вузьке кам'яне приміщення, що йде вдалину з низькими стелями, які я майже зачіпаю головою. Воно навіює асоціації з підземеллям або темницею. Госту темряву ледь-ледь розвіє тьмяне, зеленувате світло, що виходить від грибів, котрі ростуть на стінах, але його вистачає лише на те, щоб окреслити загальний профіль коридору. Я роблю крок уперед і відчуваю, що наступив на щось тверде і округле. З-під підошви лунає неприємний хрускіт. Піднімаю з кам'яної підлоги предмет, який я щойно розчавив, відразу з огидою викидаю. Це уламок жовтуватої кістки, і причому, наскільки можу судити, людської. Розвертаюся назад і намагаюся знайти в темряві двері, але там, де буквально щойно був отвір, мої пальці намацують лише гладку стіну. З жахом розумію, що входу, через який я сюди потрапив, більше не існує. І в цю мить у мене за спиною лунають важкі кроки. Він іде повільно, точно знаючи, що мені все одно нікуди тікати. Щойно його контури стоять помітні в тутешньому бляклому світлі, і я миттєво розумію, що в образі істоти, що стоїть переді мною, немає взагалі ні краплі людського. Вона настільки величезна, що через низькі склепіння підземелля їй доводиться пересуватися практично навкарачки, спираючись під час ходьби верхніми кінцівками об підлогу перед собою. Його руки з'єднуються з тілом величезними перетинками, що утворюють крила, як у гігантського кажана. Однак крила ці, як і весь його тулуб, витягнутий череп, вкриті пухом і дрібним пір'ям. Втискаючись спиною в стіну, я завмираю в безглуздій надії, що він мене не побачить. Але той, кого я зустрів за дверима, все одно підходить до мене майже впритул. Його безноса морда опиняється перед моїм обличчям, і я відчуваю гнилий запах, що виривається при кожному подиху з повної тонких ікол пащі. Так пахне залежане м'ясо, і мій мозок сам проводить ланцюжок між цим смородом і кістками на підлозі. Ось тоді я й чую вперше. Загадай бажання. Що? Виривається в мене. Загадай бажання. Терпляче повторює той, хто живе за дверима, і я розумію, що його рот у будь-якому разі не призначений для такої артикуляції, ніяк не ворушиться. Слова, які я чую, виникають самі прямо в мене в голові. Загадай бажання і заплати ціну. Яку ціну? Запитую я, все ще перебуваючи в заціпанінні.
Я з'їм шматок твоєї плоті. Без натяків відповідає істота і, трохи подумавши, уточнює. Невеликий. Набагато пізніше я дізнаюся, що телепатія не може передавати емоції та інтонації, але тоді від його абсолютно нейтрального тону сюрреалізм ситуації стає ще більшим, і я, не витримавши, починаю істерично реготати. Він так само стоїть навпроти мене, не поворухнувшись ні на сантиметр, і незворушно спостерігає. А якщо я відмовлюся загадати бажання? Крізь сльози вже запитую я. З'їм тебе всього. Більше життєвої енергії, тільки краще. Блискавично приходить відповідь, і мені стає не до сміху. Само собою приходить розуміння, що він абсолютно серйозний, і всередині мене все стискається. І я просто хочу повернутися назад. Будь ласка, відпусти мене, я не збирався загадувати ніяке бажання. Починаю тараторити я, але голос у голові мене перебиває. З цього боку я вирішую, кому відкривати двері. Не хочеш загадувати твій вибір. Він опирається масивними крилами в стіну по обидва боки від моєї голови, щоб я навіть не намагався тікати, і його гігантська паща роззявляється майже на 180 градусів, оголюючи ряди тонких і гострих, як голки, ікол. Сморід, що долинає звідти, стає зовсім нестерпним. Наостанок у мене перед очима промайнули образи цього вечора. Чудовисько, яке пропонує виконати моє бажання в обмін на пару пальців. Даня з його странною історією проклятий ритуал. Макс, який так безглуздо і легко взяв мене на слабо. І Саша, яку я тепер уже найімовірніше ніколи не побачу. Але зачекайте, якщо той, хто живе за дверима, може дозволити собі просто з'їсти випадкового гостя на кшталт мене, навіщо взагалі пропонувати угоду? Що він цим виграє? У чому була б його вигода, якби я все ж таки встиг загадати хоч якесь бажання, і йому б довелося мене відпустити? Евріка. І коли гігантські щелепи монстра вже практично змикаються навколо мого обличчя, і я щосили кричу: «Почекай, я хочу запропонувати угоду!» Сигарета догорає, і я відволікаюся від спогадів. Сьогодні я ледь не провалив свою легенду, коли випадково згадав про те, що той, хто живе за дверима, допоміг пацану зі смішним прізвиськом Фродо розібратися з п'яницею відчимом. Як можна було так нерозумно проколотися? Адже Макс, на відміну від моїх звичайних клієнтів, чув цю історію цілком ще від Дані і міг згадати, що хлопець заплатив за своє бажання цілком фізично, а не абстрактним поганим вчинком. Дрібниця? Так, але якраз через такі дрібниці в людей закрадаються підозри, і тоді вони починають помічати інші розбіжності і зрештою зістрибують з гачка. Легенда, яку я розповів Максу, лише одна з багатьох у моєму арсеналі, але вона вивірена роками. Говорити кандидатам, що той, хто живе за дверима, виконує їхні бажання, просто так не можна. Усі знають, що безплатний сир буває тільки в мишоловці. Але люди дуже охоче вірять у концепцію виконання бажань в обмін на якусь жертву. А історія про жорстокі і абсурдні оборотки, що виходять за межі людської логіки, чомусь чудово вписується в їхнє стереотипне уявлення про ірраціональне мислення потойбічного божества, яке нібито сидить на троні у своєму гашерівському космічному палаці. Зазвичай залишається додати лише кілька штрихів. Наприклад, видати якусь відому вам обом незвичайну історію, за приклад успішно здійсненої кимось іншим угоди. Повірте моєму досвіду, ніхто ніколи навіть не намагається перевірити таку інформацію, і кандидат готовий до ритуалу. Крім того, ця легенда також допомагає відбирати потрібних мені кандидатів. Ні, я зовсім не про людей, яких ніхто не буде шукати. Здається, таке формулювання я використовував у розмові з Максом. Якраз навпаки, своїми клієнтами я обираю людей, які у відповідь на мою відрепетировану історію про вбивство безхатька просто знизають плечима. Тих, для кого тут взагалі немає моральної дилеми, а хто не відмовляється, почувши озвучену ціну. Рідкісні відмовники йдуть, так і не дізнавшись, що щойно зробили найкращий вибір у своєму житті.
Мої клієнти зазвичай працюють на таких самих або навіть тих самих серйозних людей, що й Макс, або взагалі безпосередньо є одним із цих серйозних людей. Як там було? Дай людині рибу, і вона буде сита один день. Навчи її ловити рибу, і вона буде сита до кінця життя. З тим, хто живе за дверима, за 7 років ми організували ціле рибальське господарство. Я викидаю тліючий недопалок, відчиняю двері і заходжу всередину, підсвічуючи собі телефоном. Той, хто живе за дверима, сидить подалі від входу і діловито вилизує залите кров'ю пір'я. Прямо перед ним лежить купа свіжих, ідеально білих кісток. Зазвичай у такі моменти він більше нагадує мені здоровенного ситого кота, ніж всемогутнє потойбічне божество. Утім, хіба одне заважає іншому? Багато енергії, гарна угода. Звучить у мене в голові, і хоча телепатія не передає емоцій, я відчуваю, що він посміхається. Загадуй бажання. Я вже казав, що працюю за комісію.